Радник міністра внутрішніх справ Віктор Андрусів вигадав оригінальну умову виїзду за кордон чоловіків, які це хочуть зробити під час війни, хоч і не можуть, оскільки підпадають під мобілізацію. Андрусів пропонує зробити страховий внесок, наприклад, 3-5 тисяч доларів і вільний виїзд для того військовозобов'язаного чоловіка, який вніс ці кошти. На його думку, тотальна заборона виїзду чоловіків за кордон під час війни не шкодить Україні ще більше. Він зауважив, що саме заробітчани роками рятували українську економіку.